Я давно мріяв щось писати файно для людей. Так. Або всім це не рішав, бо моя професія архітектор. Так. Література була для мене хобі. Ну, або дуже б хотів, аби наші люди і читали по-нашому, не лише говорили. І я вирішив ризикнути опублікувати тут ту новелу. Вона це називалася «Руські прийшли». І вона мала непогані відзиви. І от тоді почав вже систематично публікуватися у русинському світі у Будапешті орган русинської діаспори. Судя по реакції на ці книжечки у моєму селі, у Малій Копані, так, мене радує те, що люди, які читають, кажуть, що читатися легко і все розуміємо, бо по-нашому. Розумієте? Так що ми ще не все загубили. Розумієте? Народ наш русинський, так, хоче говорити, і не лише говорити, а й читати хоче по-нашому. Ото вже много значить для тих, хто хоче плекати свій рідний язик, хто хоче плекати свою літературу, свою бесіду русинську. Я то фіксував, розумієте, своє враження случаю в життю, що мені казало, що більш менш інтересно, так. Не думаючи, що тося колись буде печатати або що. А тепер бачу, що то я добре вчинив, бо у мене дуже много є заготовок таких шкіців, таких ну, заміток. Замальовок, як кажете, так? Із котрих можуть вийти файні новели. Це моя перша літературна книжка, я книжки не продаю, я рахую то святотатством. А може буде її достати в бібліотеці, я там лишу достатньо мною екземпляру, і кого буде цікавити, піде в бібліотеку і візьме і прочитає. Так. А кого хоче лічностя познайомити зі мною, бо зацікавило щось, найприйде, я тому подарую таку книжечку.